На фасаді цієї лікарні у 2004 році встановлений барельєф видатного лікаря Зиновія Йосиповича Красовицького. А роком раніше, у 2003-му, рішенням Сумської обласної ради обласній інфекційній клінічній лікарні присвоєне ім'я її засновника. Зиновій Красовицький очолив інфекційне відділення першої міської лікарні в 1976-му. І завдяки його праці відділення набуло статусу обласної інфекційної лікарні, якою Зиновій Красовицький і керував до 2000-го року. Згодом учень Красовицького Андрій Сніцар продовжив справу вчителя. Займався вивченням проблеми вірусних гепатитів. Під його керівництвом у 2000 році в Сумській обласній інфекційній лікарні був створений гепатологічний центр. З 2019 року очолив медичний заклад Юрій Будніков. За фахом – лікар-дерматовенеролог. І ці останні три роки після об'єднання двох окремих медичних служб у Сумській області успішно працює медичний клінічний центр інфекційних хвороб та дерматології імені Зиновія Йосиповича Красовицького. Про роботу важливої ланки надання медичної допомоги жителям Сумщини при інфекційних захворюваннях ми говоримо з медичним директором центру Іриною Троцькою. Вона працює в цій лікарні з 86-го року і нині є головним експертом з інфекційних хвороб у Сумській області. Як багато її колег-медиків, від початку Великої війни, 24 лютого, вона залишилась на робочому місці. Я завжди знала і розуміла, що я працюю з дуже хорошими людьми, з надійними товаришами, але це показала саме 24 лютого, коли практично ми днювали і ночували тут. Було важко, тоді ще ковід не зовсім закінчився. Всі хворі у нас, ми спустили всіх хворих, коли це бомбардування було. І, до речі, наша лікарня постраждала, коли то було неподалеку, деякі вулиця ціла. Ось, і у нас тоді окна, у нас багато тоді було таких випадків. На щастя, в той час ніхто не постраждав. Нас всі хворі знаходились, лікувались в підвалі. В нашому, скажімо так, бомбосховищі, в сховищі в нашому. У нас є достатньо хороші умови, і там кімнати віддільні, там є санітарні кімнати, там є вода є, там все є, і ми прийняли рішення тоді самостійно, ми там готували їжу, і ми побачили, які у нас хороші люди, який у нас колектив, який надійний колектив, які, як до хворих вони відносяться. Ну, знаєте, просто я без сліз не можу згадувати. У нас було достатня кількість всіх необхідних препаратів для лікування. Саме ковід на той час був у нас один ковід. Зараз у нас дуже багато різнопрофільних хворих. Тоді був ковід. І відразу практично майже з кінця лютого, початку березня почала надходити гуманітарна допомога медикаментозна. Фактично, з грудня 2019 року для медиків не припиняється чорна смуга непростих випробувань, розповідає пані Ірина. Спочатку навала епідемії маловідомого COVID-19, а з 24 лютого – російська війна. Попри все, центр працює. Якщо ми заглянемо в минуле, то, безумовно, було випробування для нас, починаючи з 2020 року, коли ми зіткнулися з пандемією ковіда. За все моє практичну діяльність, не було такого. Я думаю, не тільки за мою, але жоден інфекціоніст, жоден лікар, жоден епідеміолог не пам'ятає ситуації, щоб так довго продовжувалась стосовно однієї хвороби, досить серйозної хвороби. Перебігав цей підпроцес хвилеподібно. Ми мали зменшення захворюваності, коли трошки ми заспокоювались, але потім нас накривала друга, третя, четверта, п'ята хвиля цієї підступної хвороби. Сьогодні, на щастя, стан захворюваності стабілізувався, що стосується України загалом і Сумської області окремо. Ми маємо зменшення захворюваності. Причому це не пов'язано сьогодні з тим, що, кажуть, війна почалася, куди ковід дівся. Це прогнозувалось. Якщо ви пам'ятаєте, ще в січні, в грудні ми прогнозували зниження захворюваності, яке ми
вважали, прийдеться саме на лютий місяць. Так воно і сталося. Сьогодні в нашому закладі перебуває 5 хворих з ковід. Один в відділенні інтенсивної терапії. Жоден не на апараті, але з огляду на те, що коїться в Італії, в інших странах Європи, в странах Америки, Африки в меншому ступеню, але ми маємо другу, третю, п'яту, яка там по рахунку це хвиля ковіда, і ми маємо сьогодні різновідність омікрону, вже який називається кентавр, і цей кентавр, він дуже серйозен по відношенню не по перебігу. Перебіг, на щастя, більш-менш стабільний, але стосовно заразності, його контагіозності. Навіть на свіжому відкритому повітрі може бути передача інфекції. Тому сьогодні до маскового режиму повертаються практично всі країни. В усякому разі Всесвітня організація охорони здоров'я закликає до цього. Вакцинація, центри працюють всюди, тобто людина має звернутися до свого сімейного лікаря, і він обов'язково організує. Якщо сімейний лікар виїхав, або мало ли, зараз не всі мають можливості зв'язатись зі своїми сімейними лікарями, то можна звернутися до завідуючого тим закладом, з яким укладена декларація. Вакцинація, вона попереджає перебіг тяжких форм. То, безумовно, вакцинуватися необхідно вже вводити бустерну дозу людям, які мають ризики щодо важкого перебігу захворювання. Крім того, Міністерство охорони здоров'я і наша адміністрація готуються в плані медикаментозному. Ми отримали достатню кількість препарату молнупіравір, який надійшов в Україну. Його в аптечній мережі немає, але він є на первинній ланці нашій. Лікарі первинні мають його в достатній кількості. Ми розподіляємо цей препарат, і вже ми мали 4 надходження, 4 транша до Сумської області цього препарата. Це противірусний препарат прямої дії, до речі, дуже цікавий, і він попереджає саме розвиток важких форм у людей, у яких вони можуть бути. Тобто, мова йдеться про людей похилого віку, 60+, про людей, які мають цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, гіпертонічну хворобу. Тому, якщо така людина вдруг захворює, тобто має підвищення температури, головний біль, слабкість, ознаки респіраторного якогось процесу, тобто закладеність носу, кашель і таке інше, то вона обов'язково має звернутися до сімейного лікаря. Бо цей препарат має бути призначений якомога раніше. Найкраще – це перші 3-5 діб. Для багатьох українців психологічно досі триває той страшний зимовий день 24 лютого, коли почалось російське вторгнення. Психологи радять, для заспокоєння і розради від тривожності більше гуляти в парках і скверах. Інфекціоністи ж при цьому нагадують – стерегтись кліщів. Влітку, безумовно, ми бачимо збільшення захворюваності на лаймбореліоз, іксодовий кліщовий бореліоз. Це захворювання, яке виникає внаслідок нападу кліщів. 20% кліщів в нашій області, вони інфіковані цим захворюванням і можуть статися причиною саме виникнення лаймбореліозу у людини. А область наша багато лісів, багато скверів, зелена, багато парків. Не обов'язково і сьогодні дуже небезпечно відвідувати лісові масиви, особливо в деокупованих територіях, да? Але навіть паркова зона і сквери, ділянки садові свої можуть бути з цими кліщами. Крім того, ми маємо домашніх улюбленців, які можуть тих кліщів на себе приносити в квартири. Тобто, мені людина вчора була, я консультувала, він каже, хвороби Лайма. Та каже, ні, я нікуди не ходив, нічого, типова хвороба Лайма. Я кажу, є у вас собака? Так, собачка є, у мене хороша, там онучок з нею гуляє.
Тож та собачка 100% принесла того кліща. Ну, він пересік, скажімо так, межвідовий бар'єр. На цього дідушку він сів. Протягом 2-3 діб 100% він був на обідному, за обіднім столом, скажімо так. А потім він відпав. Справа в тому, що коли кліщ наївся, то він сам уходить. Його не обов'язково, ну, кажуть, не було кліща, та він був, але зараз його нема. Коли він передав оцю інфекцію? Так, коли він своєю слюною передав цю інфекцію бореліоці, і ми маємо типову форму бореліозу. У нас досить багато. В минулому році було більше 100 випадків, позаминулому теж. І якщо розрахувати захворюваність населення, то в нашій області в 2, а то й в 3 рази, в минулому році майже в 3 рази, захворюваність була вища, ніж по Україні. Не тому, що у нас така ендемічна область, але тому, що наші лікарі, вони загострені на цьому. Вони знають, що це є, що треба лікувати. І справа в тому, що хоч хвороба відноситься до, як ви правильно сказали, особливо небезпечних захворювань, але якщо своєчасно ми бачимо оцю шкірну форму, вона безпечна. Ми призначаємо курс антибактеріальної терапії під присмотром лікаря, під контролем, під моніторингом, і все окей. Людина видужує. Якщо ми оце прогавимо, якщо не призначимо, якщо людина, помазала, через 2-3 місяці це п'ятно зійшло, але починається хронічна форма. А хронічна форма – це ураження опорно-рухового апарату, ураження серцево-судинної системи, нервової системи, психози можуть бути, шизофренія, таке інше. Тобто це дуже серйозна хвороба, яка приводить і до летальності, і до інвалідності. Але саме якщо ти тільки первинна її стадія, то вона абсолютно виліковна. Абсолютно виліковна. Якщо ми знаходимося в місці, яке небезпечне по відношенню нападу кліщів, то ми маємо проводити самоогляд або взаємогляд, якщо це 2-3 особи там кудись пішли, там на ділянку, на садово-огородну свою, таке інше, да? І дивимось. Якщо ми бачимо кліща, то безумовно його треба видалити. Це самостійно дуже просто видалити, ні в коєму разі олію не треба мазати, від цього кліщ, скажімо так, звіріє. І він психує, і він може ще більше збризнути отого яда свого з бореліями, слюну свою. А треба взяти щипчики такі, є навіть в аптеках продаються набори для видалення кліщів. І щипчиками треба взяти якомога ближче до шкіри і розхитувальними такими або круговими рухами його видалити. Можна взяти нитку, зробити петлю і зробити це з ниткою. Потім обов'язково необхідно протерти яким-небудь засобом, антисептиком яким-небудь, вимити безумовно руки. Що з кріщом цим робити? Ну, якщо він вже частіше мертвий, він не підлягає дослідженню. Якщо живий, то лабораторний центр може ПЛР реакцію може зробити, обстежити його не тільки на лаймборельоз, є інші хвороби, які передаються через кліщів. Але у нас практично наша патологія це сьогодні в Україні це лаймборельоз, це борелія. Але це не безкоштовна процедура. Я ще вважаю, що не треба її робити. Треба відразу звернутися до інфекціоніста. До речі, якщо не вдається повністю витягти, то відповідно протоколу, алгоритму дій, хворий, тобто він ще не хворий, а, скажімо так, людина, яка постраждала від нападу кліща, вона звертається до хірурга амбулаторної мережі або в наш травмпункт
центральної міської лікарні, якщо це місто Суми. А потім обов'язково має відвідати інфекціоніста, оскільки до нас оце не звертались люди саме після нападу кліщів, і ми призначали з превентивною метою антибактеріальну цю терапію. Жодного разу ми не бачили, що потім до нас вони звернулись саме з лаймборельоза. Ця схема працює, це схема Західної Європи, це схема Штати, ми взяли, ну, скажімо так, передові інновації. Гепатологічний центр в складі тоді ще обласної інфекційної лікарні створили у 2000 році. У контексті вивчення проблеми вірусних гепатитів медики-інфекціоністи проводили роз'яснювальну роботу, брали участь у розробці обласної програми профілактики та лікування вірусних гепатитів, яка діє в Сумській області з 2007 року. Стосовно гепатитів, ми працюємо, у нас є відділення гепатології, де складений реєстр людей, які спостерігаються з приводу хронічних гепатитів. До речі, теж захворюваність на гепатитами, але правильніше сказати, виявляємість гепатитів в 3 рази вище за середньодержавний показник. 3 рази вище. Це свідчить про те, що своєчасно обстежуються люди і своєчасно виявляється гепатит. Якщо ми тільки починали, ну, років 20 працювати, у нас було дуже багато занедбаних форм. Коли людина з вірусним гепатитом С приходила в стадії цирозу, вже невиліковного, вже, або онкопатології рака печінки, які в основному стається саме через гепатит С або Б, то сьогодні таких занедбаних випадків одиниці. Своєчасно обстежуються люди, своєчасно виявляються люди, і у нас є можливість проводити лікування за рахунок державних коштів. Лікування, до речі, дороге достатньо, противірусна терапія, але сьогодні ми отримуємо препарати. От недавно ми закінчили цю групу. Зараз чекаємо на наступний транш препаратів цих. І практично ефективність лікування 99%. Тобто, якщо людина отримує, це треба 3 місяці приймати 1 або 2 таблеточки в день. Абсолютно безпечне лікування. Практично немає побочних дій ніяких. І ми маємо дуже хорошу виліковність от при вірусних хронічних гепатитах С. І вірусні хронічні гепатити Б теж під моніторингом, під контролем, і ми теж їх лікуємо сьогодні. Кишкові інфекції, їх поширення теж може становити значну небезпеку для населення. Так само і гострі респіраторні інфекції, які можуть без правильного лікування спричинити додаткові ускладнення. Ми маємо дуже багато випадків кишкової інфекції сьогодні. Ну, звісно, змінились дещо умови перебування людей. Деякі люди лишилися свого житла, живуть, може бути, в скупчених таких умовах. Порушені терміни зберігання деяких харчових продуктів. І, безумовно, на це теж треба звертати увагу. Коли ми купуємо або зберігаємо, ми маємо визначитись з датою останнього, ну, можливості, з датою цього вироблення. З датою придатності. І ми маємо зберігати в достатньо в нормальних условіях, зберігаючи холодовий режим того продукту, безумовно, термічної обробки підлягає. На що хочу ще звернути увагу? Це на ботулізм. На щастя, в Сумській області протягом цього року ботулізм не реєструвався. Але в Україні зареєстровано 43 випадки з 46 постраждалими. Тобто були випадки, коли 2 чоловіка одномоментно їли той іной продукт, що визвав ботулізм. На жаль, 2 випадки закінчилися смертю хворих у Чернігівській області і у Львові. Пов'язано було львівський випадок з вживанням печінкового паштету домашнього приготування, який довго зберігався з порушенням умов зберігання, а чернігівський з придбана риба була на стихійному несанкціонованому ринку з непотрошена оця риба в'ялений лещ якийсь там був. Тобто ботуло токсини не тільки в консервах, які здули. Безумовно, риба із цих 46 постраждалих, про яких я казала, ну, більшість це пов'язані з рибою.
в меншого ступеню це з овочевими консервами, і ще менше це м'ясні консерви домашнього приготування. В 6 випадках зараз Держпродспоживслужба проводить розслідування 6 випадків, де можливо пов'язаний навіть з продуктами, які були придбані в магазині. Оце таке. Але в минулому році у нас було 5 випадків ботулізму. В листопаді одномоментно було зареєстровано 5 випадків ботулізму, який був пов'язаний з вживанням грибов. У нас зараз 4 людини, 4 пацієнти мають саме ГРВІ з нирковим синдромом. Тобто ми спостерігаємо ускладнення, яке дало на нирки. Тобто хворий скаржиться на біль в області локалізації, де нирки у нас розташовані, і зменшення рівня сечі, і зміни в сечі, і зміни в крові, тобто креатинін підвищить, це інші показники, які свідчать про ниркову недостатність. Ну, в усіх випадках хворі одужують, і все окей. Колегіальність, вона як ніде особливо важлива у медичній галузі. Наше об'єднання з дерматовенерологічною службою тільки підвищило нашу, якість нашої роботи. До речі, хочу сказати, що і багато сьогодні випадків є дерматовенерологічних захворювань. У нас є ліжка, і ми надаємо якісну допомогу таким хворим. Дуже часто буває, коли хворий, у нас дерматологів багато, частних, приватних, підприємців дерматологічного профілю, але, як кажуть, всі дороги ведуть до Риму. В кінечному ітогі буває так, що лікується одного, другого, третього лікаря, а все ж таки приходить до нас і виліковується дуже багато, бо сьогодні особливо з урахуванням стресових ситуацій, з урахуванням військового стану. Я, будучи головою групи експертів з інфекційних хвороб управління охорони здоров'я, безумовно, ми завжди допомагаємо. Нам дуже часто присилають на консультації хворих. Ми сьогодні з однієї вже перевели нам важкого, дуже хворого в реанімаційне відділення з серйозною дуже патологією. Вчора ми забрали з іншої лікарні теж такого хворого. Тобто, безумовно, ми допомагаємо. Ми робимо все, але, безумовно, ми сьогодні рідше виїжджаємо в райони, бо ми є окремим підприємством. І нашим, скажімо так, бюджетом воно не передбачене. Людяність вона залишається. Ми завжди тут, ми з радістю оглянемо людину, ніколи не відмовимо, проконсультуємо. І, безумовно, ми сьогодні дуже широко, ви знаєте, це в Європі, за кордоном, це дуже широко розповсюдження. Консультація онлайн є для цього технічні умови. Ми можемо побачити всі аналізи, ми можемо картинки всі побачити, ми можемо відео побачити. І таким чином ми проводимо такі консиліуми онлайн, консультації онлайн, і, безумовно, ми знаємо про всі важкі випадки, які на території області відбуваються саме спеціалісти нашого закладу. Як дерматовенерологічні випадки, так і випадки, безумовно, інфекційні. У нас є пакет паліативної допомоги, багато наших хворих потребує паліативної допомоги. Раніше, наприклад, СНІД, ВІЛ. Раніше не було у нас такого закладу, який би надавав таку паліативну або хоспісну допомогу хворим. Є таке. Крім того, у нас є паліатив мобільний, тобто людина після стаціонарного паліативу, ми маємо можливість її відвідувати, надавати допомогу, зменшувати больовий синдром, інші синдроми, які ухудшають якість життя, погіршують якість життя, ми можемо це робити в рамках пакету мобільного паліативу.
Лікарняні палати в Центрі інфекційних хвороб – це ізольовані бокси. Обов'язкова умова для пацієнтів з небезпечними захворюваннями. Всі приміщення з сучасним ремонтом, з якісними санітарними умовами. Оснащені для комфортного індивідуального перебування під час лікувального процесу. Високопрофесійний кадровий склад медичного колективу, відповідальне ставлення до індивідуального захисту при роботі з інфікованими пацієнтами і біоматеріалом, сучасне діагностичне обладнання – все це бачимо і в лабораторії Центру інфекційних хвороб та дерматології. Сучасні методи діагностики інфекційних захворювань передбачають застосування імуноферментного аналізу. У нас в лабораторії два імуноферментних аналізатора американського виробництва – гепатити, ВІЧ-інфекція, ковід, сіфіліс, борреліоз. І цілий ряд інших захворювань застосовуються ці імуноферментні аналізи. Ми отримуємо стандартні тест-системи. Ось передо мною зараз тест-система для діагностики сифіліса. Ми визначаємо сумарні антитіла. Це дуже допомагає лікарям в діагностиці, в правильному лікуванні хвороб. Імуноферментні аналізи, вони дуже чутливі. І визначають кількість антитіл, які утворюються при інфекційних захворюваннях, в 5-20 ступінь. Тобто тільки коли початок захворювання, ми визначаємо такі імуноглобуліни, як імуноглобуліни М. Це при всіх інфекційних захворюваннях, вони з'являються саме першими. Якщо вже це хронічний процес, тоді ми визначаємо імуноглобуліни G. Також ми, прилад нам показує кількість антитіл, як їх багато, і як в процесі лікування ця кількість антитіл зменшується. Тобто це допомога лікарям дивитись на те, наскільки у них ефективні препарати, які вони застосовують для лікування. Ну і також це рання діагностика всіх інфекцій. Після того, коли проведене лікування, ці пацієнти, які перехворіли на інфекційні захворювання, вони знаходяться на сероконтролі. І далі лікарі дивляться, чи немає рецидиву захворювання, чи нема нової реінфекції. Центр інфекційних хвороб і дерматології імені Красовицького був і залишається на Сумщині авторитетною науково-практичною школою та сучасним медичним закладом, де продовжують традиції славетних попередників. Бо небезпечні інфекційні хвороби нікуди не зникли, і люди потребують і отримують тут якісне лікування.